Благословити та зігріти любов'ю до Івано-Франківської військової частини завітав Центр української пісні, щоб підтримати вояків своєю творчістю. Вже 4 місяці Народна філармонія подорожує містами, піднімаючи бойовий дух української армії у складний для держави час. Сьогодні у нас 63-й концерт саме в Івано-Франківську, в авіаційній частині, тому що ми розуміємо, що Україна має бути не тільки єдиною на словах, але й в діях. І от сьогодні Народна філармонія своєю піснею, своїм таким внутрішнім енергетичним світлом намагається запалити цю любов по всіх областях України. За словами координаторів проекту, важливо підтримати вояків не лише матеріально, але й духовно. Тож разом із заслуженими та народними артистами України і голосом Майдану приїхав також священик, аби благословити солдатів на майбутні подвиги. Самі ж вояки кажуть, таки потребують культурних відвідин. Це така певна віддушина, щоб дати особовому складу, який завантажений різними нарядами, забезпеченням польотів, стрільбами, тобто виконанням службових обов'язків, а у військових ці обов'язки дещо відрізняються від цивільного населення, можливість відпочити, можливість якось відвести душу, посміятися, поаплодувати, тому що, на жаль, ми не маємо можливості так от повноцінно відпочивати, особливо зараз. Центр української пісні дав уже 63 концерти, і це далеко не все. Лише у Карпатах планують відвідати ще 7-8 військових частин, після чого вирушать далі Україною. Завершальний концерт планують влаштувати в Києві до Дня Незалежності. Можливо, він і стане ювілейним.